Ви знаєте, я... казка сама себе, по-перше, сама себе розкаже, тому що сьогоднішній день незвичайний день, сьогоднішній вечір незвичайний і ніч незвичайна. Мене звали сьогодні в інше місце святкувати. Ну, я зараз скажу назву, зрозумієте чому. І ця казка сама себе написала в свій час, коли я почав писати казки, ну, записувати їх. Я розказував, але не записував. А дитячий журнал «Соняшник» замовив мені там одну казку, другу, їм сподобалось. І давай, я ж маю завтра здати казку, воно місяць, мені дають місяць на казку, воно не складається, щось руки не доходять, голова ні, а завтра треба віддавати, і я вже себе таку за шкірку примусив, сідаю на кухні, ще в мене тоді комп'ютера не було, і це сижу, пишу. Це давно було. Пишу, вже цю казку вже 2 години ночі, 3 години ночі, казки ще немає персонажів головних. І тут всі ж мої сплять, і хтось в кухонні двері стукає. Я думаю, нічого собі, кого це? Відчиняю двері, а там на порозі стоїть моя собака, ротвейлер здоровий, і кицька. І вони сонні такі на мене дивляться, ти чого не спиш? А, думаю, от і мої персонажі. І завдяки їм казка написалася. Отож, для вас казка про парубків, діда Тимоша і квітку папороть. До дня Івана Купала. Деякі сьогодні його відмічають, тому так. Зараз літо, жарко, але казка починається із мороза і холода. Вночі на Гандрея дівчата гадають. Чобіт через хату кидають. Куди впаде, там сужений. Балабушки качають, ото, знаєте, викладуть. Кожна свою ліпить, викладає на лавку. Пускають в хаті, зачиняють голодного собаку. Випускають, і яку балабушку собака перше з'їсть, то та дівчина, значить, і заміж перша вийде. А хлопці ж не так собі поробки. Вони того собаку годують цілий вечір, так, що він їсти не хоче зовсім. Дівчата випускають, він носом, хвостом покрутив, і на інше село до бабів своїх собачих біжить. Дівчата гадають, а хлопці у селі бешкетують. Ох, на Андрея хлопця можна все. Кому дьогтем ворота вимажуть, кому дрова розкидають, ще якого бешкету нароблять. Боже, біда! Який хазяїн своє добро здумає боронити, то ще по шиї від хлопців заробить. А як вони ще його спірвуть, то мусить від хлопців відром горілки відкупатися, бо інакше справи не буде. Отож, і в нашому селі, на кутку Дячуківці, хлопці бешкетували на Гандрея. О, такої шкоди наробили, страх казати. Дядькові Петрові паркана аж в город затаскали. Дідові Микиті воза на хату витягли, хай знімає, як може. Їх же багато, то їм легко зробити. А як? А дід назавтра знов до них прийде, буде могореча ставити та стягніть, будьте ласкаві. То вже шани хлопця на ціле село. А голові в собачу будку кабана запхали. От поки ці всі корисні справи робили, ніч уже ніби закінчується, але ще довго попереду. Місяць світить, сніг іскриться, вигріє, холодно. Правда ж? От зараз про зиму хочеться згадати. Холодно, сніжок порипує, ніби всі справи переробили, а ще ж спати, чого ж, не хочеться. І от парубоцький отаман і каже. Ану, хлопці, гайда на той берег, у кущі, в корчі, до діда Тимоша казки слухати. А на тому березі межі лісу стояла хатинка, це місце корчами називалось. Стояла маленька хатинка, в якому жив дід Тиміш. Казок знав безліч всяких оповідок, веселий, бо то прикаже до кожного слова, як сяде, як гопне, як скаже, як то всі верби в золоті, крім нього крутиться. Одна біда. Так, що ж я без діда Тимоша обхожуся? Ну, де мені знайти його? Ні, ти сильно добрий, такий, що молоденький. Іди будеш дідом Тимошем. Іди, брате. Іди, іди. Ну, а хто ж? Ні-ні-ні, ти. Дивіться, о, аплодуємо актору моєму. Дід Тимош був маленький, худорлявий, веселий, сміявся, ямочки на щечках були. Та, от одна біда. Ноги мав криві, такі покорчені, такі ноги, що здавалося, що щось між ногами затис.
І хлопці жартували: о, діду, ти може, дивіться, з-під вас коня вкрали, а ви все ще їдете. Ха-ха, каже, їздила по вас лиха година вздовж і поперек, як ви наді мною збиткуєтеся. Але зла дід Тиміш на хлопців не тримав. Вирішили хлопці до діда Тимоша прийти, ну весело, щоб казки розказав. А дід Тимош в хаті зачинився, гарно піч кізяком витопив, та, і на печі спав. Тепло, дідові, спиться добре, мороз на дворі тріщить. А тут і хлопці прийшли: «Е, діду, відчиняй!» «Ага, відчиняй. Двері добрі, дубові, гарно дід колодкою заклав. Бийте, скільки влізе. Били хлопці, що бітьми. Ну, ніяк хату відчинити не можуть. А, вражий дід, ми ж тобі покажемо. Полізли зверху на стріху, а дим валує з кізяка, знаєте, такий густий, чорний. Знаєте, та теж дома кізяком топите. Ну, я, на. Ні, він точно топить. Взяли хлопці шапку, затовкали в комин, і дим в хату пішов. Спочатку нижче, діток, дивимося, смотрить, перебрався з полу на лежанку, він ще вище. Дід уже на піч заліз, дим і туди дійшов, а далі діду нема чим дихати. До дверей, ага, а двері хлопці підперли колодою, не пускають. Дід: «Хлопці, випустіть, задихнуся!» А казку розкажеш? Та розкажу, сучі діти, розкажу, тільки пустіть мене подихати. Відчинили хлопці хату, шапками дим розігнали, повсідалися кром. Дід знову на піч заліз. Ну, слухайте ж, хлопці, розкажу я вам отаку бувальщину. Е, діду, ти нам краще розкажи, чого в тебе ноги такі криві. А ноги у мене криві. Ви думаєте, я завжди такий був маленький, худенький, кривий? О, я був високий, гарний, плечистий, стрункий. Це мене таким квітка папороть зробила. Як то так? А так, каже дід. Давай, діду, поаплодуємо, щоб він тут не стовбичив. Постій тут, молодець. Далеко не тікайте, ще буду висмикувати. Це мене таким квітка папороть зробила. Як то так? Дивуються хлопці, як то таке буває? А так, каже дід. Я з маличку любив слухати, що ото старі люди оповідають. І страшенно мені вразило про квітку папороть. Квітка папороть росте, цвіте тільки раз на рік. В ніч на Івана Купала. Хто ту квіточку знайде, побачить, той розум втратить. Тільки про неї думати буде, по лісу блукати, ту квіточку шукати, і назад ніколи додому не повернеться. Музика буде грати. Тільки ту квіточку, але ж це діло взяти, і діло непросте. Іти до лісу треба взяти з собою ніж, яким 7 літ паску різали. Скатертину, на якій свячене носять, і хлібину. Розстелити скатертину, покласти хліб і ніж коло себе, і чекати. І як де побачиш вогник, то йти туди, то буде квіточка цвісти. Але зірвати її справа непроста. Треба квіточку зірвати і тут же шкіру розрізати коло великого пальця. І квітку в цій рані затиснути, щоб вона там заросла. Отоді ви все будете знати, що в світі діється. Деякий скарб закопаний, що про вас сусідка думає, що далі в світі білому робити. І вирішив я цю квіточку знайти. Якось знайшов темне, глухе місце серед лісу, де папороть росте. Взяв все, що годиться, приготував і ввечері пішов. Дівчата, хлопці гуляють, через багаття стрибають, пісні співають. А я б тільки про ту квіточку думаю, так далеко в ліс зайшов до того місця, вже нічого не чути, нічого не видно, темінь навколо. Розстелив скатертину, поклав хліб і ножа свяченого. А казали старі люди, що всякі страхіття будуть, то щоб не боявся. А як квітку папороть зірвеш, то треба до 3 півнів додому повернутися, через поріг переступити, бо так навіки в лісі й залишишся. Сиджу я, чекаю. Вже й півночі пройшло. Коли це раптом вогник загорівся, наче свічечка червоненька. І
ніби якась музика заграла, так ніби мати дитині співає. Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Питається сон дрімоти, де будемо ночувати, де хатонька теплесенька, дитинонька малесенька, там будемо ночувати, дитиночку присипляти. Стою я на квіточку, думаю, геть за все на світі забув, і раптом, як ніби думка мене проштрикнула, це ж я зараз розум страчу, навіки в лісі залишуся. Вхопив я ножа священного, квіточку зірвав, шкіру надрізав і квітку в рані затис. Тільки те зробив, закричало, задвихтіло, заверещало навколо мене. Якісь страшні. Йди сюди. Страшні пики з'явилися. Пащека вовча вилізла, зубами клацає. Кажани літають. О! Покажи всім. Кажани літають. Іди сюди. Зміюки всякі виповзають. Аплодуємо акторам, які вони молодці, а? Таланти! Коріння під ноги плутає, щось ззаді гукає, а я тікаю додому, а вони довкола мене ближче, ближче. А я знаю, що зарятися не можна, біжу, не зупиняюся. І тут ззаді щось гукає. Ой, зарази, страшні які. І тут ззаду щось гукає. Стійте, Моше. Іди, ти між будеш тікати від них. Я буду розказувати. Аплодуємо актору, він же вміє. А він. Тікаю, оглянуться, боюся, не можна оглядатися. Доганяють, кричать, страшно мені. І тут ззаді голос, стійте, Моше, бо біда тобі буде. Ага, думаю, всі, зараз тільки стану, біда буде точно. Знову, і тут чути голос нашого пана участкового. Стійте, Моше, бо зараз Канчуків дам. Ага, я його і в Києві не дуже боюся, а тут в лісі хай тільки підійде. Далі тікаю, а далі голос. Лейби, кочмаря нашого, стійте, Моше, я тобі горілочки налью. Ага, дурний, він не знає, що козак в поході горілки не п'є. Далі тікаю, а тут голос нашої красуні, одарочки сільської вдовиці. Стійте, Моше, стій, я тебе поцілую. А, думаю, цілую мого грябого підсвинка, на що ти мені здалася. Уже скоро-скоро ліс закінчиться, коли ззаду мати гукає, синочку, синочку, поможи мені. Тут я не стримався, оглянувся. І ноги мені до землі приросли. Чекайте, зараз я теж вас налякаю. Якусь заразу треба знайти страшну. Дівчата, не бійтесь, це я не про вас. О, раз. Так. Чекай, це ще не все. Так. А тепер дівчатку ось виберу. Вибери собі якусь. Ти мене питаєш, яку тобі дівку вибрати? О, яке інфантильне покоління виросло. Не знаю, я б уже 10 вибрав. Ну, давай. О, ти думаєш? Ти сам вибрав. Оглянувся я назад. І ноги мені до землі приросли. Ні, там в нього ще прямі ноги. І ноги до землі приросли. Стоїть переді мною велетенський кудлатий собака. А на шиї в нього сидить кицька, сідай гарно, ніжки звішуй. Не соромся всі ж. Аплодуємо її, як то. Помагаємо їй, да? Помагайте їй сісти на шию, нехай. А, дивись, щоб не вбив її. А. Сидить чорний собака, страшний кудлатий, а на шиї в нього кицька. Ротяку роззявила і не вчить. Ману. Вміє! Мау! Я з місця зрушити не можу, кров нагла мене заляла, боюся. А кицька пазюрами собаку дере. Лучше дере, щоб жінка побачила вдома. І каже,
А чого це ти, Тимоше, мою квіточку украв? Треба за неї заплатити. Нема чим платити, каже Тиміш. Нема чим платити. Правильно, українцям в Україні зараз нема чим платити. Їх грабують. Правильно? Треба всю заразу вичавити, буде чим платити. Нема чим платити, каже Тиміш. Ну, раз нема, каже кицька, то давай з тобою в карти зіграємо. Як виграєш, відпустимо тебе, а програєш, квіточку віддаси. Але як виграєш, та ще й торбу червінців золотих дамо. Тут уже ти можеш, у червінців в очах засвітилися. А ну, лише ніяк не будь. А не було такого, щоб козак то нечисту силу не перехитрував. Перехитрую. Давай зіграємо, вража нечисть. Тут же потвори всі кинулися, притаскали гниличок, присвітити і карти. Розкинула кицька карти на пеньочку. Я свої карти в руки взяв. А там... такі огидні пики намальовані, що страшно дивитися. І що то не второпаю, з одної кров капле, з другої порох сиплеться. Язики стирчать всякі, дрижить. На ногах чорті що, не чоботи. Не второпаю, як тими картами грати. А кицька, ха-ха-ха, що, програв і кидає свої карти. Нема чим тобі бити. Але ж я, козарлюга, козацького роду здогадався. Кинув свої карти і ножем зверху хреста намалював. А ось візьми, кицька, побив твої карти. Кицька до них, а хрест не пускає. Зашипіла кицька, занявчала. Аплодує, молодець. Перехитрував мене Тиміш. А Тиміш каже, ану, швидко несіть мені мою торбу з червінцями. Метнулась нечисть, давай неси торбу з червінцями. Давай сюди торбу. О, на. Був. Не бійся. Не принесе торбу з червінцями. А ти між руку простягнув, а квіточка і випала. Засміялася нечисть. Дурний ти між дурний. Міг все на світі мати. А проміняв своє щастя на кілька монеток. Тут же, каже дід, підняла мене, перекрутила об землю гепнула. І давай мною дуби та терни тягти. Товкти, ноги ламати, крутити до самого ранку, било, кидало. Аж під хатою самою відпустив. До третіх півднів заповз я в хату. З того часу ноги маю криві. Сам маленький, горбатенький. А в торбі замість червінців самі кізяки і толокно було. Обдурила нечиста сила. Ото жадібність мене згубила, сказав Тиміш. А хлопці всю ту... Аплодуємо моєму братикові. А хлопці ту дідову казку гарно послухали і добре собі на вуса намотали. З того часу у нас в селі жадібних і не було. І не крали у нас, і один одному допомагали, і двері на тяжкі замки, колодки не замикали. А так, паличкою підіпруть, та й все по тому. А в кожній хаті на столі хліб і молоко на рушничку стоїть. І так по всій Україні велося. Іде подорожній через село, в будь-яку хату заходь, поїж, попий, рушничком утрись, знов двері патичком підіпри, подякуй і далі йди. В Україні ніколи не крали. Поважали один одного, любили. Жадібними не були, аж поки москалі все не перекапустили. Ото жадібний і сам не гам, і другому не дам. А щедра душа усім радість дарує. Радості вам і щастя.